Рост захворювання на вострі респіраторні інфекції у Гомельській області чекається наприкінці студеня у початку лютого. Зараз епідеміологічна ситуація у регіоні спокійна, відповідає минулогоднему аналогічному періоду. Щотидньово за допомогою звертається від 8 до 10 тисяч чоловік. У 70% випадків це діти в возрасті до 14 років. Для сезону ситуація звичайна. У порівнянні з 2011 роком узровень захворювання на грип і вострі респіраторні інфекції знизився більшим на 40%. Уплив оказала масштабна вакцинація насильництва. Восінню 2018 року супраць грипу прищеплено калі 40% жихаров в області. Епідситуація в цілому під контролем, осложнений ніяких нету. По виявляємості грипа фіксується тільки на сьогоднішній день у нас віруси парагрипа і єдиничні случаї грипа. Ну і якщо сравнювати регіони республіки, то ми на прошлой неделе были по уровню заболеваемости шестые. То есть практически у нас уровень заболеваемости был самый низкий, чем в других регионах республики. На випадок епідемічного уздиму во установах охови здоров'я розпрацьовані плани по перепрофілюванні відділенню для хуткої шпіталізації і лячення хворих. У аптеках мається у наявності широкий спектр профілактичних і лячебних препаратів. Медики раять виконувати правила гігієни рук, частіше бувати на свіжому повітрі і менш у шматлюдних місцях, позбігати контактів з особами, які мають симптоми вострих респіраторних інфекцій.